Соловей. Залежно від вашої рідної мови, українські слова можуть звучати незвично або дуже незвично. Поєднання деяких літер може не існувати у вашій рідній мові. А якщо важко вимовити, що вже говорити про запам'ятовування? Я хочу бути вчитель української мови і культури, бо моя родичка українець. Проте маю хороші новини. Ви можете запам'ятати будь-яке українське слово. Та до того ж, запам'ятати його легко. Соловей. Це слово ви вже чуєте другий раз. І це приклад, як запам'ятати українське слово легко. Яким же чином вкласти будь-яке слово у свою голову, я розкажу вам вже за мить. Візьмемо слово «вовк». Це «вовк». На щастя, в українській мові це слово починається на ту саму літеру, що і в деяких інших мовах. Чи не так? Ця схожість допоможе вам створити у вашій голові зв'язки на основі асоціацій зі словом вашої рідної мови. І таким чином це слово запам'ятається легше. Але якщо в цьому секрет, чому ж всі слова не запам'ятовуються у вашій голові таким чином автоматично? Тому що, звичайно, вам треба звертати на ці асоціації вашу увагу. І тоді, я обіцяю, це запам'ятовування буде відбуватися автоматично. Так вже сталося, що метод асоціації працює на основі знаходження чогось спільного або за допомогою вашої уяви. Наприклад, інше слово «лис» – це «лис». «Лис» в українській мові – це коротке слово. Можливо, у вашій рідній мові це також коротке слово. Але цього, звичайно, недостатньо, щоб слово залишилося в голові. В українській мові слово «лис» звучить хитро. «Л» в українській мові – літера витончена, ніжна, м'яка. На цю літеру починаються слова «любов» та «людина». «С» нагадує звук, який шипить змія. «С». Таким чином лис може уявлятися хитрим та підступним, як змія. І якщо ви зробили у своїй голові правильну асоціацію, це слово легко запам'ятається. Наш мозок любить образи. То створіть їх. Отже, що це за соловей? Соловей – це вид пташки. Ось соловей. Це співуча пташка. Соловей має в собі слово «соло». «Соло» – це коли співає один голос. Уявіть собі солов'я, який співає один. І вам буде легше запам'ятати це слово. Або уявіть, як соловей співає, йдучи по дорозі. Закінчення слова «соловей» – «вей» – співзвучне з англійським словом «way» – «дорога». І все-таки, чому я це слово співаю? Соловей. Чи я це роблю лише для того, щоб зробити асоціацію зі співучою пташкою? Розкажу одну історію. І тоді все стане ясно. Коли я вчилася в школі, нам задавали вчити цілі тексти на пам'ять. Не переказувати, а розказувати все слово в слово. І не підглядати. Якщо ми збивалися, нам вже не отримати найвищий бал. Тексти були великі, і запам'ятати їх було важко. Я робила аудіозаписи цих текстів, де я сама їх говорила, і слухала ці аудіозаписи цілими днями. Так от, я і досі пам'ятаю деякі частини цих текстів. В якийсь момент я почала проспівувати ці тексти і помітила, що вони запам'ятовуються ще краще. Слухати тексти без рими
не дуже цікаво, але це було ефективним для моєї цілі у школі. Зараз я викладаю мови і знаю, що це ефективний спосіб створення образів довгих слів та фраз у голові. Візуальні асоціації – це лише один спосіб простого запам'ятовування слів. І як ви могли зрозуміти, другий хороший спосіб – це аудіальні асоціації. Отже, які слова ви запам'ятали з сьогоднішнього уроку? Робіть власні асоціації, порівнюючи зі своєю рідною мовою. І ви зможете запам'ятати слова легше. Робіть аудіоасоціації, щоб запам'ятати слова ще легше. Чи був урок корисним? Ставте лайк та діліться з друзями, які також вивчають мови. Якщо слова все ж ніяк не асоціюються та здаються просто набором літер, для цього я створила інше відео, яке з'явиться десь тут на екрані. Це відео допоможе вам запам'ятати вперті слова. До зустрічі у наступний раз!